У центрі переливання крові Василя знають всі. Кілька років тому чоловік здав кров для потреби рідної людини. Тоді же вирішив, хоче рятувати життя. Тому тепер він постійний донор крові. Звісно, це безплатно роблю. І нічого за це не отримую. Вона попила кров, а я прийшов і здав. Ну і помог кому-то, мабуть. Ну, отак. Чоловік здає переважно тромбоцити. Ці кров'яні кільця рятують від кровотеч. А ось Микола, так само постійний донор, здає тільки кров. Хлопець розповідає, процес абсолютно безболісний. Та я недавно встав, тому спати ще хочу. Ну, а так, вже звик, хоч якось допомогти людям я маю. Тому, ну, трапляються ситуації. У кожного з нас, може, що у вас, що у мене. Тому, я думаю, це, якщо я можу щось зробити, то чому ні? Однак таких постійних донорів крові не так багато, як хотілося б. Тому нерідко в обласному центрі переливання крові доводиться шукати запаси в районах. Зокрема, цими днями зіткнулися з дефіцитом першої групи. Першої плюс не вистачало дуже багато, обласна лікарня забрала, пологове відділення, роддом і кардіодиспансер. Просто співпало так, і ми просто забезпечили першу плюс, то, що було не вистачало на видачу, з міста Мукачева, як ми обслуговуємо всі повністю заклади міста Ужгорода і Гречинський, Брезнянський район. Ну, якщо потреба є на район якийсь видати, ми теж передаємо альбуми, там, те, що в залишках є. А ось запаси червоної. Наразі, кажуть, вистачає, про увесь час потрібно поповнювати. Кров зберігають стерильно у холодильниках. Мають лікарі і спеціальне обладнання для перемішування тромбоцитів, які зберігаються тільки 5 днів. А ось кабінет донора. Тут все стерильно. Пункти забору крові, тромбоцитів та плазма. Лікарі ж використовують одноразові приладдя для забору. Система упакована, одноразова і нема ніякого... Проблема в тому, що хтось когось заразить. Плазма зберігається 36 місяців в замороженому вигляді. Вона при мінус 40 може стояти. Еритроцити зберігаються лише 42 дні, саме довше. Так що у плазмі так само є всі компоненти. Поряд увесь час медичні працівники, які наглядають за процесом. Донором може стати майже кожен. Проте є й обмеження. Якщо людина хворіла колись жовтухою, якщо венеричними хворобами, сифілісом хворіла, то це є практично на все життя заборона до кроводачі. Після операції можна здавати кров не раніше, як через півроку. Жінки після пологів можуть здавати кров через рік, або після кормління груддю ще треба, щоб 3 місяці пройшло. За 3 дні до донації варто відмовитися від прийому анальгетиків і аспірину, обмежити вживання алкоголю, жирної їжі. Не приходьте здавати кров, якщо відчуваєте нездужання. Перед здачею лікарі радять виспатися, поснідати, випити солодкий чай. Його, до речі, разом з булочкою дають в донорських центрах. Ну, а власне, в центрі переливання крові вас обстежать лікарі, безкоштовно зроблять аналізи, а за кров заплатять гроші. Медики розповідають і про інші плюси донорства. І для самого донора це корисно, тому що оновлюється трошечки організм, ви розумієте, людина здасть певну кількість крові, і на це місце повинна виробитися нова кров. І тим самим у нас стимулюється імунна система, гормональна, ферментативна, кровотворна система викидає нові клітини, появляються нові і лейкоцити, і тому наші донори практично, які систематично здають кров, вони і не хворіють. Тож, якщо ви готові зробити хорошу справу, знайте, вас чекають у центрі переливання крові. Тут кажуть, ваша кров може врятувати чиєсь життя.